поради від Мірад. 100 бажань і 100 порад в магазинах від Мірад. На електронну адресу програми «Профібут» надходить дуже багато листів з різними запитаннями. Команда «Профібут» вирішила звернутися до спеціалістів та надати вичерпну відповідь. І найбільше питань у нас по сантехніці та керамічних плитки. З неї почнемо! Велика родина з Березного не знає, який же вибрати унітаз. Донечка хоче, щоб він був підвісний, а батько хоче звичайний. Що ви їм порадите? Дійсно, можна зрозуміти з однієї сторони і донечку, можна зрозуміти і батька. Донечка, зазвичай, вона хоче візуальний вигляд, тобто, щоб був сучасний дизайн, щоб ця вся сантехніка займала менше місця. Ну і мала більшу практичність. Батько хоче надійність, тобто він не хоче цих прованих бачків, які можуть потікти. Він хоче, щоб ця система була зверху, тобто, щоб поремонтувати той бачок і так далі, і тому подобне. Безпосередньо я більше склоняюся до, скажімо так, до донечки. Тому що ця система, встроєна система, це є зараз одна із найнадійніших варіантів унітазу. Тому що безпосередньо жоден виробник не дає такої гарантії, як виробники, які роблять монтовані системи. По гарантії вони дають 10 років гарантії на свою систему інсталяції, тобто вам 10 років не потрібно буде туди заглядати. В случаї поломки якоїсь є спеціалізована людина, яка безкоштовно приїде і поремонтує це все. Так само вони дають 25 років гарантії на наявність запасних запчастей. Тобто вам не потрібно буде шукати десь чи замінники цих запчастей і так далі, вони постійно будуть в наявності. Ну і надійність. Якщо брати про надійність, то сама система інсталяції витримує 400 кг ваги. Тобто це доволі надійно. Якщо брати зазвичай компакт звичайний, він витримує 250 кг ваги. Тобто якщо брати навіть по такій системі, вона більш надійна. Безпосередньо... Так вигляду не скажеш, думаєш, що не можна, щоб багато було кілограма. Тут виходить навпаки? Навпаки. Безпосередньо, тобто він дійсно вам економить місце, тобто займає менше місця і додає кращий вигляд, дизайн вашого туалету і легший, скажімо так, в митті самого приміщення. Тобто немає ніяких там з'єднань з каналізацією, немає ніяких там дюбелів і так далі, тобто де можна це там протерти тою тряпочкою. Якщо у вас дійсно виникне питання по безпосередньо сантехніці, ви можете звернутися безпосередньо до нас салон-магазин «Атіта», який знаходиться на Крайній 9. Ви отримаєте кваліфіковану інформацію по цій даній продукції. Отож, якщо і у вас виникають певні запитання, що стосуються сфери будівництва чи ремонту, надсилайте нам листи на електронну адресу probut@rivne1.tv. І ми звернемося до спеціалістів, які нададуть вам вичерпну відповідь.